Дніпропетровськ декомунізується. Зранку 9 березня комунальники демонтували пам'ятник Михайлу Калініну, прибрали його згідно із відповідним законом, без галасу, пилу і втручання активістів. Хоча нам стало відомо, що прохання від них все-таки було зробити такий подарунок до дня народження великого Кобзаря. І зараз бюст всеросійського старости знаходиться у комунальному господарстві Чечелівського району. Там знятий чекатиме вироку. Ми сподіваємося, що Дніпропетровську все-таки вирішить, що робити із пам'ятками комуністичного режиму. Наприклад, у Будапешті є меморі-парк, доволі прибуткова туристична точка. До виконання закону України про засудження тоталітарних режимів та розпорядження мера міста Філатова Бориса Альбертовича провели демонтаж пам'ятника Калініна до виконання цих законів. Він обліковується в нас на обліку, числиться за районним комунальним господарством. Будемо чекати рішення міської ради, яка прийме рішення про подальшу судьбу цього пам'ятника. Будемо виконувати.